Вітаю вас, це програма «Щоденник здоров'я» і будемо сьогодні спілкуватися на тему пандемії коронавірусу, оскільки, на жаль, тема актуальна і досі. Доброго дня. Доброго дня. Пані Олена, вже не вперше в нашій студії, не вперше, на жаль, говоримо про цю тему. Я хочу трошечки, щоб ми з вами змогли нашим людям сьогодні донести, що все ж таки пандемія нікуди не зникає, коронавірус і далі навіть, можливо, набирає потужніших обертів. І хочу, щоб люди зрозуміли, що треба бути обережними. І все ж таки карантин – це не просто формальність, а його треба дотримуватися. Яка зараз статистика, можливо, або як ви бачите, ось як лікар, чи дійсно стало більше випадків зараження коронавірусом? Ну, якщо проаналізувати статистику і, в принципі, наші спостереження, починаючи з березня місяця 2020 року, то ми бачимо, що дійсно ця пандемія набирає обертів. І для нашого регіону, для нашої області сьогодні дуже загрозлива ситуація. А вся наша медична система, вона, можна сказати, в коматозному стані, тому що ліжок катастрофічно не вистачає. Не вистачає кисневих концентраторів, і це означає, що навіть при у випадку, якщо людину госпіталізовують у медичний центр, не факт, що їй буде надано медичну допомогу в повному обсязі, якого вона потребує. Тому, в принципі, перше, до чого ми хочемо спонукати людей, це бути обережними максимально. Все ж таки для себе раз і назавжди. Я не знаю, як довго ця пандемія буде продовжуватися. По одним даним, на протязі ще року, інші американці силаються, що пандемія може тривати ще декілька років. А враховуючи те, якими темпами вакцинація проходить в Україні, я думаю, що ми з цим будемо жити ще не один рік. Тому люди мусять берегтися, тому що у кожного в сім'ї є маленькі діти, є люди з якимись хронічними захворюваннями, зокрема з бронхіальною астмою, скажімо, або з якоюсь легеневою недостатністю, серцевою недостатністю, з онкологічною патологією. Є люди старшого, похилого віку, які найбільш уразливі до цього захворювання. Тому в першу чергу потрібно думати і про тих людей, які живуть поряд, щоб не зашкодити їм. І, на жаль, я бачу таку ситуацію, тенденцію, що більшість молодих людей, які перехворіли в легкій формі, такий практично асимптомний, вони дуже легко важать в подальшому, абсолютно не використовують жодних засобів захисту. Вони відвідують масові мероприємства, які, на жаль, до сьогоднішнього дня не є скасованими під забороною, хоча формально ми в червоній зоні і вже давно. То вони захворівають повторно. І хочу попередити всіх, хто вже переніс цю інфекцію, що повторні випадки зараження, вони далеко не поодинокі і, як правило, важче протікання, ніж в перший раз. Ось ви, як лікар-рентгенолог, зараз нам допоможете розібратися, як же ж пацієнтам діяти. Ось є, звичайно, люди, в яких безсимптомно протікає ця хвороба. Є ті, в яких дійсно можуть бути легеневі хвороби, пневмонія і тому подібне. Як їм діяти? До кого звертатися? Ось по відчуттям, наприклад, я підозрюю, що в мене коронавірус. Що робити? Ну, перш за все, якщо ви відчули різкий занепад сил, якусь слабкість невмотивовану, болі дуже часто пацієнти скаржаться на болі в спині. Якщо раптово піднялася температура вище 38 градусів, а явної причини для цього немає, і ви знаєте, що ви були в контакті з людиною, яка має коронавірусну інфекцію, перш за все ви телефонуєте своєму сімейному лікарю. Після того, як ви йому зателефонували, ви з лікуючим лікарем, в принципі, вирішите питання стосовно необхідності проведення ПЛР-тестування. Тому що, на жаль, звичайні сезонні інфекції, той же грип, парагрип, аденовірусна інфекція, вона нікуди не ділася. І теж панікувати не треба, тому що підняття температури, дискомфорт в горлі не завжди буде свідчити про те, що людина захворіла на коронавірусну інфекцію. Але, якщо пацієнт з групи ризику, бажано, в принципі, провести ПЛР-тестування. Зараз доступні швидкі тести, які, в принципі, дають специфічність і чутливість порядка 95-97%. Так. Ну, друге питання у нас теж тут таке. Ті тест-системи, які наразі є в Україні, на жаль, не завжди здатні визначити наявність коронавірусної інфекції, тому що штамів багато, вірус мутує, і виробники не встигають за всіми цими модифікаціями. Тому після того, як прийнято рішення по виконанню ПЛР, він, власне, виконується. В принципі, бажано зробити загальний аналіз крові. Аналіз крові, який свідчить про те, чи немає схильності до підвищеної згортуваності крові. Сімейні лікарі знають про це. Якщо бачать, що суттєві зміни зі сторони загальних показників крові, у людини гарячка не падає, з'являється дискомфорт в грудній клітці при диханні або сухий кашель, це є, в принципі, показ для виконання комп'ютерної томографії.
Ще один критерій, показничок, який ми користуємося, так само, як і сімейні лікарі, завжди ми питаємо у пацієнта, яка у нього оксигенація крові. Тобто ми знаємо, це вже у всіх на слуху, 98-99 – то є норма. Якщо показники сатурації падають нижче 95%, це вже дзвіночок про те, що певно в легенях розвивається вже якась нехороша ситуація. Ситуація яка? Значить, в принципі, ми маємо справу не так з пневмоніями класичними, а пневмоніти. То є такі запальні зміни зі сторони інтерстиційної тканини легені, яка, власне, і формує каркас самої легені. І коли вона уражується, легені ніби сковано. Вона не здатна, грубо кажучи, виштовхувати повітря після видоху і, відповідно, наповнюватися киснем під час вдоху. Наслідок цього, якщо цей стан триває довго, виникає гіпоксія, тобто нестача кисню для всіх клітин організму, і потім ми бачимо різні складні неприємні речі. Це перше. По-друге, на рахунок, що краще КТМ або рентген. Ну, рентген в даних випадках не завжди інформативний. І тим паче, якщо ми говоримо про початок хвороби, коли починається так звані з'являються матові шкла на комп'ютерній томографії, рентген, на жаль, не завжди фіксує ці зміни. Крім того, дуже багато питань до тої апаратури, яка на сьогоднішній день наявна в закладах надання медичної допомоги. Тому краще, якщо є вибір, якщо є альтернатива, і для себе особисто тим також сама користуюся, виконувати комп'ютерну томографію низькодозову, яка не дає променеве навантаження вище, ніж рентгенівське, ніж виконання рентгенографії, звичайно, а інформації в рази більше. Угу. Ось ви сказали, що все ж таки у цій ситуації краще зробити КТ, а не рентген. А як часто взагалі зараз люди йдуть саме, щоб зробити рентген, КТ? Ну, чи є в цьому така необхідність? Настільки важко хворіють зараз люди? Перебіг однозначно зараз набагато важчий. Це ми спостерігаємо з кінця січня місяця. Тобто люди, які до нас попадають, вони хоч і говорять, що хворіють 2, 3, 4 до 5 днів, але це завжди супроводжується високими гарячками, значними змінами зі сторони легень. Такого раніше ми не бачили, це дійсно так. Тобто штам став більш агресивним, це перше. Друге, як часто? Ну, по-перше, все залежить від конкретної ситуації, від перебігу захворювання у індивідуума. Якщо ми зробили первинне КТ, ми визначилися, це наш статус-кво на сьогоднішній день, є якісь мінімальні зміни, якісь зміни в аналізах крові, є зміна самопочуття, ми слідкуємо за цим пацієнтом. Йому призначається лікування, якщо воно потрібне, і ми слідкуємо. Якщо стан пацієнта не змінюється в гіршу сторону, він стабільний або навпаки йде на покращення, в принципі, повторної комп'ютерної томографії цей пацієнт не потребує. Якщо ми бачимо, що за 5 днів лікування температура не спадає, пацієнт відчуває, що в нього якийсь дискомфорт з'явився або якісь неприємні відчуття, яких не було до того, з'явився кашель, тоді, в принципі, бажано би зробити повторну комп'ютерну томографію. Якщо це, скажімо, пацієнти дитячого віку або вагітні жінки, у нас є альтернатива – це ультразвукове обстеження легеневої паренхіми. В принципі, дуже добре корелює з результатами КТ і допомагає нам часто, тому що все ж таки комп'ютерна томографія, то іонізуюче випромінювання, то є навантаження на організм. Тому краще, в принципі, для таких груп от УЗД діагностика. А якщо говорити про вікову категорію, просто на одному з центральних каналів я чула, що зараз молодь дуже активно хворіє. Якщо раніше дійсно в зоні ризику були лише там люди похилого віку, ті, хто мають супутні хвороби, то зараз молодь уже не настільки у безпеці. Ну, мало того, що вони більше хворіють, вони більше помирають зараз. Статистика на Закарпатті така, що переважно більшість смертей на сьогоднішній день припадає на вік від 40 до 50 років. Тобто значно змістилася, скажімо, крива. Якщо раніше дійсно це були пацієнти 60+, з наявністю цілого вагону патологій, то зараз все молоді люди продуктивного віку, ніби без супутньої патології, але які дуже важко переносять це захворювання. Тому на рахунок людей такого молодого віку, в принципі, весь той алгоритм, про який я говорила, він є актуальним. Якщо все в порядку, контроль рентгенологічно не потрібно. Якщо щось змінюється або щось насторажує сімейного лікаря, навіть самого пацієнта, він може прийти і зробити повторну комп'ютерну томографію. Ми фіксуємо завжди дозове променеве навантаження і визначаємося в кожному конкретному випадку.
Угу. Дякую вам дуже гарно. Продовжу розмову з вашими колегами. Вам поки що наразі дякую. Сподіваюся, наступні наші програми вже будуть не про настільки складну ситуацію, пов'язану з коронавірусом. Спасибі, здоров'я всім. Що ж, будемо продовжувати тему, пов'язану із коронавірусом. Вже з вашою колегою обговорили, власне, трошки про рентгенологію і взагалі про статистику, яка зараз, на жаль, дуже сумна. З вами хочу поговорити про УЗІ легень. Ви поза кадром сказали, що це не така вже була раніше й популярна методика, тож розкажіть трошки більше. Зараз, я так зрозуміла, активно нею користується. Так, ультразвукова діагностика легень особливо актуальна стала в час пандемії COVID-19. Це є ця методика в Європі, в країнах Європи і в Америці вже затверджена в протоколи і застосовується з 2008 року при гострій респіраторній недостатності. На жаль, у нас в Україні до протоколів ця методика ще не введена, але це питання часу, оскільки ми бачимо, що як швидко ця хвороба прогресує, і ми повинні цю методику застосовувати для швидкого діагностування патологічних змін в легенях. Ультразвукова методика сканування легень – це є нова методика, безпечна, неінвазивна, високоінформативна, яка дозволяє нам побачити ранні зміни патологічні в легенях при COVID-19. Вона проводиться пацієнтам, які мають симптоми COVID, проводиться швидко і виявляє такі патологічні зміни, як інтерстиціальний синдром в легенях. Проводиться пацієнтам будь-якого віку, особливо актуальна вона є для діток, для вагітних, для годуючих матерів, оскільки не несе променевого навантаження, як, припустимо, при комп'ютерній томографії або рентгенографії органів грудної клітки. Також може використовуватися як скринінговий метод для відбору пацієнтів на комп'ютерну томографію легень при масовому надходженні пацієнтів, коли є багато звернень і кабінет комп'ютерної томографії не може прийняти таку велику кількість пацієнтів, і тому є альтернативою ультразвукова діагностика легень як скринінговий метод. Ми бачимо, чи є зміни в легенях. Якщо є зміни в легенях, скеровуємо на КТ, в кого немає, легкий перебіг до сімейного лікаря на симптоматичне лікування. А якщо порівняти із рентгеном? Якщо порівнювати, до прикладу, ультразвукову діагностику, ефективність і чутливість цієї методики в порівнянні з рентгенографією легень, то вона перевершує рентгенографію на 97%. Професорка Голубовська в Києві проводила дослідження в Олександрівській лікарні, де лікують на коронавірусну хворобу, проводила власні дослідження і доказала, що найбільш чутливий метод є ультразвук на 97% в порівнянні з рентген-діагностикою, яка інформативна на 70% у виявленні патологічних змін в легенях. А наскільки зараз активно і часто використовують цей метод? Ну, це є новий метод, він використовується, ну, його в нас в області проводять мало, тому що нема лікарів, які обучені цій методиці. Так що ми започатковуємо цю методику, будемо її впроваджувати в діагностиці патології легень. Угу. Ви сказали, що вона безпечна і в першу чергу для діток, власне, так. Тому що вона не болюча і не має променевого навантаження. А тут ще таке питання, а як часто взагалі приходять саме з дітками, що в них підозра на коронавірус? Ну, у нас були на даний момент поки одиничні такі звернення. Ну, дитина, є якийсь кашель, ГРВІ, симптоми ГРВІ і під'єднується кашель. Лікар не вислуховує ніяких хрипів, нічого. І як мама дуже переживає, чи є там зміни в легенях, чи немає, звернулися до нас на дану методику, оскільки чула за неї. І ми провели дане ультразвукове дослідження і побачили мінімальні зміни в легенях. Було в нас таке, що ми діагностували вже діткам дану патологію. Але, я так розумію, ця статистика надзвичайно мала щодо дітей. Ну, на жаль, останні 2-3 тижні показують, що діток, скільки недавно було, в 17 разів більше
збільшилася кількість цього захворювання пацієнтів, да, діток. Зрозуміло. Дякую вам дуже гарно за те, що нам роз'яснили про УЗІ легень. А дійсно нова методика. Сподіваємось, що люди будуть довіряти цьому і буде активно вона впроваджуватися. І не лише, на жаль, в час пандемії, а й коли пандемія мине, для визначення різних інших хвороб. Дякую вам. Буду надалі продовжувати розмову з вашою колегою, тож не перемикайтесь. Доброго дня. Вже з вашими колегами ми зачепили тему коронавірусу, поговорили про сучасні методи взагалі виявлення якихось ускладнень від коронавірусу. А розкажіть нам, будь ласка, трошки, яка ж зараз ситуація у лікарнях? Чи дійсно все настільки в нашій області зараз у важкому стані? Да, ситуація, да, ми вже в рік можемо сказати в ковіді, да, але ситуація є надскладною в тому, що зараз ми зіштовхнулися більш складним перебігом ковідної інфекції. Дуже багато випадків, які мають блискавичну форму. Тобто, скоріш за все, це є британські або африканські штами. Тобто в Україні ще до кінця ми не можемо сказати, тому що це лабораторно не підтверджується, ну, на Україні, але ми бачимо по клінічним типам і по розвитку хвороби, наскільки стало важче. Більше хворих в реанімації, да, які потребують уже і штучної вентиляції легень, багато хворих в палатах, які потребують оксимата, да, просто дихати через маску киснем. Зараз дуже важкі пневмонії, і причому, якщо брати тенденцію, та, яка була рік назад, що переважно це хворіли люди похилого віку, да, які мали якісь супутні патології, там цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, якісь там імунодефіцитні стани, то зараз це уражається молодь. Тобто люди від 20 років і старше вже мають і складний перебіг, і важкі, до 70% уражені легень. Тому можна сказати, що зараз треба ще більш ретельніше слідкувати за профілактикою ковід-інфекції. Обов'язково не перебувати в місцях скупчення, одягати маску, да, не на півмаску, як наші люди звикли, а взагалі добре себе захищати. Тому що ти оберігаєш себе, і якщо ти хворий, для тебе може це легкий перебіг, але для кого це може бути летальним, да? Тому руки мити обов'язково, обробляти антисептиками. Тобто не ходити по закладам такого типу скупчень, да, на весілля. От у мене була ця сім'я, вони день народження празнували. 29 чоловік, і всі 29 чоловік захворіли. Тобто, бачите, що вірус раніше через раз хворіли, да, хто зараз більш масово, і велика ми бачимо контагіозність, тобто заразність цього вірусу. Тому треба бути пильними. При перших ознаках, да, це є якась загальна слабкість, підвищення температури, якийсь кашель, дискомфорт у грудній клітині. Найчастіше зараз уже нові, можна сказати, це є діарея, це є блювота, да, біль у животі. Тобто відразу змінюється. Да. І тому відразу треба звертатися до сімейного лікаря. Тому що це є лікар, це, можна сказати, ключове звено. Вона відразу скоригує логістику, куди хворому йти. Да, яка, по даним симптомам можна відправити на лабораторну діагностику. Зараз у нас все в Україні можливо для того, щоб поставити цей діагноз. Лабораторна рентген-діагностика. Да? Тобто при лабораторній діагностиці це є загальні аналізи крові, це ЦРП-білок, прокальцитонін, дедімер, коагулограма. Ми можемо оцінити, наскільки йде і приєднання бактеріальної флори. По обстеженню методом ПЛР, да, тестування, підтвердити, є ковід чи немає ковіда. Далі антиген-тести швидкі, які робляться за 15 хвилин, уже запідозрити людину, тобто вже скринінг у нас більше, да? Далі ІФА-методи, імуноглобуліни М і G. І УЗІ-діагностика легень. Зараз це і новий метод. Ми знаємо, що він вже застосовується і в странах Європи. Це один із найбезпечніших методів. Це є КТ-легень. Да? Тобто ми маємо весь спектр для того, щоб поставити діагноз і пролікувати
ну, можна сказати, нормально хворого. Дякую вам дуже гарно. Наостанок, можливо, ще якісь побажання нашим глядачам, як вони зараз мусять просто якось подбати самі про себе. Я вам скажу, що зараз це не тільки, можна сказати, це проблема хворого, це і наша загальна проблема. І як втомилися від цього і сімейні лікарі, і інші лікарі інших, да, типу професій, і хворі. Але це є наша, можна сказати, загальна така проблема, яка лягла на наші плечі. І знаєте, що двом-трьом легше нести, ніж одному. Тому ми завжди з пацієнтами, можна сказати, з розпростертими руками. Дякую вам дуже гарно. Сподіваюсь, наша розмова допоможе нашим глядачам усвідомити всю надзвичайно складну ситуацію, яка зараз, на жаль, склалася на Закарпатті. Дякую вам за розмову. Дякую нашим глядачам за увагу. Зустрінемося із вами на телеканалі М-Студіо у наступних випусках програми «Щоденник здоров'я».